Привіт, друзі! Якщо ви не чули, то Україна та Польща увійшли до зеленої зони. І що це означає для нас, українців, я сьогодні вам розповім. Тому далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що сьогодні ввечері, 14 грудня, я проведу пряму трансляцію. Посилання на цю трансляцію я залишу в описі під цим відео. І також рекомендую до кінця додивитися відео, адже в кінці цього відео вас чекає невеличкий сюрприз. Як ви можете, друзі, побачити, що Україна та Польща зараз розташовані в зеленій зоні. І що це означає для наших українців, які планують їхати до Польщі або ж до України? А це означає, друзі, що при поверненні з Польщі до України не доведеться вже відбувати 14 днів самоізоляції, тобто не доведеться здавати тести і все тому подібне. Але хотів би, друзі, підмітити, що в Україні існують свої списки червоних та зелених зон, а в Польщі свої списки. І Україна в польських списках розташована в червоній зоні. А це означає, що при виїзді з України до Польщі вам все одно доведеться відбувати 10-денний карантин в Польщі. Якщо ви знали, друзі, цю інформацію, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Я вже неодноразово робив таке відео для того, щоб кожен українець зміг зрозуміти, що означає ця зелена та червона зона і як їх взагалі розшифрувати. Ну і, друзі, найголовніше сюрприз, який я вам обіцяв на початку. 10 січня ми будемо розігрувати AirPods, тобто безпровідні наушники. І для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі, вам потрібно бути підписаним на цей канал, на канал Максима Зав'ялова і на канал Макса Єльца. І, звичайно, це не всі вимоги. Їх ви зможете знайти в описі під цим відео. І, можливо, саме ви переможете в цьому конкурсі. Все легально, без лохотрону. Тому обов'язково переходьте в опис до цього відео і дивіться умови, які потрібно виконати. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.